Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Голова Куропецької об'єднаної територіальної громади Монастириського району, за зняття якого сьогодні голосували депутати ОТГ, залишився на посаді. Маємо мізерні на інфраструктуру гроші. У 2018 році 777 тисяч. І всі гроші використані. Чотирьох осіб, які 28 червня 2017 року побили жителя села Татаринці Лановецького району, учасника бойових дій Олександра Цюха, не ув'язнили. Вийшовши перший з автомобіля, скакун, він почав запитувати, що сталося. І між потерпілим і скакуном вийшла словесна перепалка. Голова Куропецької об'єднаної територіальної громади Монастирського району Володимир Мельник залишився на посаді. Сьогодні депутати Куропецької ОТГ голосували за його зняття на позачерговій сесії. Із 20 депутатів, які були на засіданні, 9 проголосували за зняття голови, 6 проти, 5 депутатів утримались. Зазначу, питання про зняття з посади голови громади Володимира Мельника через невиконання посадових обов'язків ініціювали жителі громади. Сьогодні на позачергову сесію прийшли 300 осіб, повідомив заступник начальника Монастирського відділення поліції Роман Махиня. Більше про це дивіться у сюжеті Богдана Боденчука. До будинку культури сходяться жителі Куропецької об'єднаної територіальної громади. Також присутні 9 правоохоронців. Жителька селища Куропець Ольга не назвала свого прізвища, розповіла свою думку про роботу голови ОТГ Володимира Мельника. Він халатно ставиться до людей, ображає людей, неодноразово це було. По-друге, він проводив махінації, а це теж кримінальна відповідальність. І така моя особиста думка. На сесії присутні 20 із 22 депутатів. Єдине питання, яке розглядають, позбавлення повноважень голови Володимира Мельника. Перед громадою виступає депутат Анна Яворська. Ми, як депутати, розуміємо, що голова Мельник Володимир Іванович не може бути далі на посаді селищного голови ОТГ. Депутат Галина Лука із села Вербки висловила свою думку про роботу голови ОТГ. Було голосування, давали йому одноразову ніби допомогу, 100% премії і 50% надбавки. Ну, може, ми, депутати, може, необдумано зробили, може, треба було менше премію дати, але всі проголосували однодумно, може, двоє чоловік отрималося. Ну, я не бачу тут такої корупції. Адвокат ініціативної групи «Куропець» Андрій Кавчук повідомив, що проводив розслідування щодо роботи голови об'єднаної територіальної громади Володимира Мельника. У 2018 році в грудні було прийнято рішення дивне про виплату матеріальної допомоги, за яке одна частина депутатів кажуть, голосували чи розглядали в листопаді, інші говорять, що не розглядали, треті кажуть, що кошти виділялись знову ж таки на приватні потреби, на ремонт автомобілів приватного. В нумерація не співпадає, рішення самого немає. Із 20 депутатів 9 проголосували за зняття голови, 6 проти, 5 депутатів утримались. Після сесії ми поспілкувалися із головою ОТГ Володимиром Мельником. Вони багато говорять, фальсифікують, що повертаємо багато грошей державі. Ну, неправду мене говорять. Я маю мізерні на інфраструктуру гроші. У 2016 році ми отримали перші на інфраструктуру 1 мільйон 788 тисяч. У 2017 році 1 148 мільйонів, а в 2018 році 777 тисяч. І всі гроші використані. Тільки в 2016 році ми повернули біля 70 тисяч. До 3,29 кубометра на місяць знизив Кабмін норму споживання газу для населення. Це для тих, хто не має лічильника. Повернулися до тієї цифри, що була до кінця листопада минулого року. Тоді норму підвищили і за грудень платіжки надійшли втричі більшими сумами. Чи зроблять перерахунок тим, хто квитанції оплатив, з'ясовувала наша колега з Києва Роксолана Бичай. Дмитро Шульга мешкає в багатоквартирному будинку в Кропивницькому. Лічильника немає.
Якщо на воду я поставив собі лічильник, то на газ якось тоді і тарифи були, ну, цілком підйомними були тарифи, і не було, хоча я дійсно думав. У квартирі чоловік живе один, каже, до подорожчання за газ платив майже 20 гривень на місяць, після – близько 50. Вирішив почекати, ну, от, кажу, і якщо дійсно, що підвищиться, повернуться норми, які були, ну, буде мені достатньо невигідно платити без лічильника, то доведеться ставити лічильник. У «Кіровоградгазі» коментарів не дали. Речниця Олена Нікітіна сказала, після того, як Кабмін ухвалив рішення, говорити нема про що. А це киянка Валентина Остаровська. Лічильника газу теж немає. У три рази більше, так. Більше. Але я заплатила, як раніше, постачання газу. Я живу одна. І мало споживаю газу. Раніше приходило 31,98 чи 78, а зараз прийшло майже 90 гривень. Лічильники в Києві встановлює компанія «Київгаз». Їдемо туди. У прес-службі компанії «Київгаз» та «Київгаз Енерджі» кажуть, сьогодні прокоментувати ситуацію, що склалася з платіжками, не зможуть. Пообіцяли надати письмову відповідь до п'ятниці цього тижня. Сьогодні Кабмін повернув попередні норми розрахунку газу на одну особу. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? Ми ж розуміємо, що це втричі більше, ніж вони споживають. Тому я наголошую на тому, що ми повертаємося до норми. Була 3,3, буде 3,29. На 0,1 менше. Також прем'єр порадив українцям не сплачувати грошей за газ, нарахованих за завищеними нормами. А тим, хто вже заплатив, зроблять перерахунок, пояснив міністр енергетики Ігор Насалик. Нарахування, які проводили газопостачальні компанії, на сьогоднішній день повинні проводити з тих норм, які були. Тобто ці всі додаткові нарахування, які відбулися, вони на сьогоднішній день є недійсні. Кабмін також рекомендував «Нафтогазу» забезпечити українців лічильниками. Кошти на лічильники – це будуть кошти, які будуть фінансуватися з НАК «Нафтогазу України» і які будуть враховані в їх фінансові показники. Сума десь приблизно, яка обговорюється, це в середньому, я не можу сказати точно, бо це 3,3 мільйона споживачів, це десь порядка 2,5 мільярда гривень. Ось що про таку рекомендацію кажуть у «Нафтогазі». Процес буде залежати з одного боку, як від виділення коштів через фінансовий план «Нафтогазу», а це може рішення прийняти наш акціонер, так і як швидко будуть зміни в кодексі, які дозволять споживачам масово це робити. Торік у листопаді Верховний суд України постановив збільшити норму споживання газу втричі до 9,8 кубометра на людину. І в грудневих платіжках за газ були приблизно втричі вищі суми, ніж у листопадових. Роксолана Бочай, Олександра Єльченко, Владислав Тягун та Олександр Донцов. Чотирьох осіб, які 28 червня 2017 року побили жителя села Татаринці Лановецького району, учасника бойових дій Олександра Цюха не ув'язнили. Сьогодні у Лановецькому районному суді відбулося завершальне слухання у справі про обвинувачення Михайла Гінди, Миколи Загаєвського, Віталія Замойського та Вадима Скакуна. Повідомила представник позивача Олександра Цюха Людмила Петровець. За її словами, обвинувачуваних визнали винними у правопорушенні за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Їх засудили до 3 років позбавлення волі, але відпустили згідно із законом України про амністію 2016 року. Згідно вироку до кримінальної відповідальності з обмеженням волі притягнуто їх всіх 4, але застосовано акт про амністію від 22 грудня 2016 року згідно статті 1 пункту В. Зокрема, по 3 Скакуну, Загаєвському і Замойському суд обрав міру покарання 3 роки обмеження волі. Із застосуванням вищесказаного акту про амністію до Гінди було застосовано 2 статті, тобто стаття по хуліганству, частина 2, 296 і 128. Згідно 128 статтею Гінду покарано 2 роками обмеження волі і згідно частини 2, 296, 4 роками обмеження волі і також застосовано той самий вищесказаний акт амністії
2016 року суд прийшов до переконання, що так як Гінда винний за двома статтями, значить з нього стягнуто в більшій сумі, зокрема, моральні збитки з груповою в користь самого Олександра, який знаходився на лікуванні, в сумі 300 тисяч гривень моральних стягнень, в сумі погашення моральних збитків батькові – це 50 тисяч гривень. Із інших – Скакуна, Загаєвського і Замойського – суд стягнув по 15 тисяч. Згідно із Кримінально-процесуальним кодексом, рішення суду можна оскаржити протягом 30 днів, повідомив представник обвинуваченого Вадима Скакуна Олег Цимбалюк. Його підзахисний від коментарів відмовився. 30 днів дається по Кримінально-процесуальному кодексу на його оскарження. Мій підзахисний ще свою позицію не висловив з цього приводу. З врахуванням цього, як воно описане, дане рішення, і з врахуванням тих обставин, звичайно, що не тільки мій підзахисний Скакун, а й решту осіб, які перебували на лаві підсудних, як обвинувачені, вони мають право на застосування до них закону України про амністію у 2016 році, тому що, зокрема, умови підсудного, і ми цьому представили всі документи належні суду, в нього є на отриманні малолітня дитина. І з врахуванням по категорії злочину, який це є злочин, відповідно він підпадає під дію цього закону, зокрема під дію статті 1 цього закону, там одного із пунктів. Нам вдалося зв'язатися із батьком позивача Олександра Цюха Василем Цюхом. За його словами, протягом 30 днів звертатимуться в апеляційний суд Тернопільської області. Йде на підкуп все, за гроші, все куплено, щоб казати, буду казати відкрито. Зупинки не буде на тому, на оскарження ми йдемо на апеляційний суд, будемо подавати документи. Ну, після апеляційного суду, надіємося, на краще. Із трьома іншими адвокатами обвинувачуваних нам зв'язатися не вдалося. На попередньому засіданні, яке відбулося 30 жовтня 2018 року, обвинуваченим інкримінували правопорушення, передбачене частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб. За це передбачено до 5 років ув'язнення. Засідання у справі відкрив суддя Лановецького районного суду Андрій Радосюк. Першим про те, що відбувалося біля автобусної зупинки села Якимівці у ніч з 27 на 28 червня 2017 року, розповів обвинувачений Михайло Гінда. Під'їжджаючи до автобусної зупинки села Татаринці, Скакун зупинив автомобіль. Так, вийшовши перший з автомобіля, Скакун він почав запитувати, що сталося. І між потерпілим і Скакуном вийшла словесна перепалка. В той момент, коли потерпілий підходив з передньої частини до нас, я просто мельком побачив, так як він підходив, мельком він як пішов з розвороту на землю, впав. Скакун, підбігши чи підійшовши, я точно не можу сказати, якщо взяти, я стояв ззаді, з правої сторони від дороги, наніс удар, в область голови. Наступним пояснення у справі надавав Микола Загаєвський. Він розповів, що бійку спровокував Олександр Цюх. Ніхто до Цюха краще не чіпав, нічого ніякого. Цюх почав краще бігти на мене, що краще хотів мене вдарити. Я почав від нього відстракувати. Аж на другу, на протилежну сторону речу дороги. Він десь зашпортався, речу впав я, Цюх впав на мене. Скакун почав кричати, що в нього граната. Ну і я відповідно злякався і почав в нього речу відступати, задом втікати, короче. От впав. Потім мене підняли, забрали від Цюха. Я побіг до машини. Чи наносили ви удари потерпілому, чи будь-якому іншому суді, учаснику? Обвинувачений Віталій Замойський підтвердив, що травму голови потерпілому наніс Вадим Скакун. Я бачив, як падає потерпівший.
І в той момент це був нанесений удар з ноги в голову, бо був специфічний звук. Ким наносив і чи без... Ви бачили той контакт, що той ударив? Так. Да. До пояснень Вадима Скакуна справа так і не дійшла. Олександр Цюх через отриману травму і втрату пам'яті пригадати, хто завдав йому удару, не може. Нанесені травми і те, що немає кусок черепа, а стоїть пластина, дається в знаки. Я не пам'ятаю, практично не пам'ятаю цього вечора з усім. Мене роздроблена кістка черепа була в мозгах. Я дуже багато чого не пам'ятаю. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. Сьогодні о 7:29 на трасі М-19 Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече поблизу села Яблунів Гусятинського району зіткнулися два автомобілі – «Мерседес-спринтер» та вантажівка «ДАФ». Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, 53-річний водій «Мерседеса» виїхав на зустрічну смугу. Внаслідок отриманих травм помер на місці до приїзду швидкої допомоги. Водій вантажівки не травмувався. Сьогодні близько 7 години ранку в селі Яблунів Гусятинського району відбулося зіткнення транспортних засобів, зокрема вантажного автомобіля та автомобіля «Мерседес Спринтер». Однією з версій є виїзд автомобіля «Мерседес Спринтер» на зустрічну смугу руху. Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій, мешканець Тернопільського району «Мерседеса Спринтер» загинув на місці пригоди. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На фото, яке нам надали в патрульній поліції області, ви бачите наслідки аварії. У жителя села Витківці з Бараського району поліцейські вилучили гранату РГД-5, повідомив старший інспектор вибухотехнік Нацполіції області Андрій Володимир. Працівниками з Бараського відділу поліції було проведено санкціонований обшук у даного жителя. Було виявлено вибухонебезпечний предмет, а саме корпус гранати РГД-5 та запал до неї у ЗРГМ-2. За словами Андрія Володимира, власник гранати знайшов вибухівку у лісосмузі декілька років тому. Наші кореспонденти зателефонували до Зарудянської сільської ради, якій підпорядковується село Витківці. Сільський голова Марія Постумент інформації щодо чоловіка, в якого вилучили гранату, не надала. Коментувати ситуацію відмовилася. Зв'язатися з чоловіком нам не вдалося. На відео, яке нам надали працівники Нацполіції області, ви бачите село Витківці. Будинок, в якому проживає чоловік, і вибуховий пристрій, який вилучили правоохоронці. Зазначу, за даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Чоловіку, в якого вилучили гранату, може загрожувати покарання від 2 до 5 років ув'язнення. У ці хвилини у Тернополі Сергій Волянюк репрезентує книгу «Історія воєнної округи УПА Лисоня». У ній автор розповідає про діяльність підрозділів УПА проти німецького та радянського режимів і польського підпілля. За словами автора, він написав цю працю на основі архівних документів та матеріалів. Зараз на презентації перебуває наш кореспондент Ірина Терлюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Ми зараз знаходимося в одній з книгарень Тернополя на репрезентації ось цієї книжки «Історія воєнної округи УПА Лисоня». І біля мене стоїть автор цієї книги Сергій Волянюк. Пане Сергію, щойно ваш науковий керівник, який тут присутній на представленні цього видання, сказав, що ця книжка унікальна тим, що тут вперше викладена історія воєнної округи. Чому саме ви вперше вирішили досліджувати історію воєнної округи УПА? Ну, так сталося, що Тернопільщина не має якогось якісного дослідження, так, власне, про діяльність української повстанчої армії. Відповідно було так звана біла
інше, яку потрібно було заповнити. І він почав досліджувати саме тематику діяльності УК безвільного руху на Тернопільщині. Ну, це от основна причина. Скажімо так, написання і підготовки цієї книжки було те, щоб віддати шану борцям за волю України, власне, воякам Української повстанчої армії, членам українського підпілля і, власне, членам ОУН, які боролися в 40-х, 50-х, 60-х роках за українську самостійну соборну державу. Чи є щось таке у цій книзі, чого в інших книгах наші читачі можуть не знайти і що їм особливо буде цікаво? Бачите, тут якраз намагався бути так матеріал, щоб читач міг повністю оцінити і побачити якраз повну картину діяльності Української повстанчої армії Тернопільщини. Тобто від зародження фактично перших загонів, збройних загонів відділів ОУН та Української народної самооборони, їх переформатування УПА, їх основний етап діяльності 43, 44, 45, 46 роки і, відповідно, процес розформування цієї армії Тернопільщини. Тобто, як він був? Справа в тому, що нічого не відбувається в один момент. Проходить певний період часу, відповідно, кожен історична подія має факт, так, і є якісь герої, які люди, які це роблять. Відповідно, саме в цій книжці можна почерпнути основний матеріал про командний склад, про простих людей, про основні акції, рейди, шкурми, райцентри, подібні речей, які відбувалися на Тернопільщині. Чи довго ви писали цю працю? Бачите, процес написання праці, він досить копійкий. Це переважна робота з архівами. От, ну, конкретно над цією роботою запрацювалося більше 10 років. Почалося все з студентських років, написанням доповненої роботи. А далі підготовка збірника документів, дослідження окремих етапів, постатей безвільного руху, зокрема, УПА на Тернопільщині. Завершилося фактично написанням дисертаційного дослідження. І, як наслідок, переробка тексту дисертації для того спрощення, щоб доступно нам пояснити людям і так зробити більш ніж привабливо і спростити для читання нашим читачам. Пане Сергію, вам дякую і зазначу, що ця книжка це вже восьма робота на історичну тему Сергія Волянюка і вийшла книжка «Історія воєнної округи УПА Лисоня» тиражем понад 100 книг. Дякую, Ірину. З нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Ірина Терлюк. Більше про репрезентацію книжки розповімо у наступному випуску новин. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 20:30. Також сюжети наших кореспондентів ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Залишайтеся з нами.